російський патрульний катер «Раптор» буквально розколовся навпіл в Чорному морі. Патрульні катери «Раптор» – серія російських швидкохідних патрульних катерів прибережної зони. Найбільш швидкісні морські судна, що стоять на озброєнні військово-морського флоту Росії. Проєкт розроблений в конструкторському бюро «Ленінградський суднобудівний завод «Пелла». Будівництво катерів ведеться на верфі «Пелла» в місті Відрадному Ленінградської області.